Всім привіт! Ви на моєму каналі. І я покажу мою мій телеграм-канал. Так, да, друзі, я вже розказувала про свій телеграм-канал. Дивіться, заходите в телеграм, в кого він є. І нажимайте на цю лупку Пишете отак, вот Марк. І от такий ось вот Смайлічок І вам видає мій канал Марк І тут я розказую круту інформацію, проводжу голосування, скидаю фотки, показую, що я їм, показую круті моменти, круті скінчика, коли ще я грав в стендог. Ну, взагалі, дуже класно. І зараз в мене я просто живу в Україні, в мене зараз військова обстановка, ну, військове положення. І я, і я почув, що з військового положення можуть закрити YouTube. Так що, щоб ми, щоб ми з вами не потеряли зв'язок, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І ще раз вам кажу, він називається Марк і отакий смалик. Ну що, друзі, всім і ще підписуйтесь не тільки на мій телеграм-канал, ну, на мій YouTube канал. Давайте жду підписочки в телегі. И жду подписочки в Ютюбі. Всім пока-пока.